Петренком Ігорем Анатолійовичем, воїном, захисником, нашим земляком, який ціною власного життя став на шляху російської орди, щоб зупинити. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сили нашої країни, світ української нації. Ідуть ті, хто розуміє, що таке батьківщина, що таке рідна земля. Ігор Петренко служив солдатом, електриком-дизелістом відділення польової власті 3-го взводу матеріального забезпечення 3-го механізованого батальйону військової частини Збройних сил України. 12 січня 2024 року загинув від обстрілу поблизу населеного пункту Харківської області під час виконання бойового завдання. Вшануємо хвилиною мовчання неминучу пам'ять про нашого героя Петренка Ігоря Анатолійовича. Шановні сміляни, дорогі рідні, близькі, знайомі. Сьогодні ми зібралися в цьому храмі, аби висловити слова вдячності, вшанувати пам'ять нашого героя. Завдяки таким мужнім захисникам, як Ігор Анатолійович, ми сьогодні ходимо під українським небом, говоримо на українській мові, і ми знаємо, що ми українці. Ми повинні пам'ятати, що Ігор Анатолійович віддав своє життя за кожного з нас. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто щирі слова співчуття рідним всій громаді. Пам'ять про нашого героя ми повинні закарбувати в нашій державотворності, і ми повинні передавати нашим наступним поколінням. Слава Україні! Шановна громада, в черговий біль і смуток прийшли в наше місто. Сьогодні ми зібралися в публічному храмі, щоб віддати слова глибокої шани та поваги нашому герою, нашому земляку, молодій людині, якій ще жити та творити. Але він прийняв для себе єдине вірне рішення – іти захищати нас з вами. Немає слів для втіхи друзям, знайомим, колегам, які знали, які працювали з нашим героєм. Але війна є війна. І на війні, на жаль, не буває без втрати. Від імені військового голови Сергія Ананки, всієї Смілянської громади, висловлюю найщиріше співчуття рідним, друзям, знайомим, всіх, хто знав нашого героя. Подвиг його навіки повинен залишитися в наших серцях. Герої не вмирають. Слава Україні! Неправедність
що знаємо ворог, який прийшов на нашу землю, литовці, не дає спокійно жити українському народу. Остається нам тільки для того, щоб наш український народ захищав свою землю, захищав від ворога окупанта, який прийшов на нашу землю, для того, щоб ми могли жити на цій землі. Бо знаємо, до того часу, коли ми захищаємо себе, ми можемо називати себе українцями. Ми можемо спілкуватись на своїй рідній українській мові. Ми можемо працювати, робити ті справи, які ми плануємо у нашому житті. І ми бачимо, що тими героями для нас є наші воїни-захисники, які йдуть і захищають нашу землю. Є патріоти, які дійсно люблять свою землю українську, які не бояться віддати своє життя. Тому ми, дорогі у Христі, сьогодні молилися в нашому храмі молитовно і духовно за нашого воїна-захисника Ігоря, який віддав своє життя за незалежність і соборність української держави. Тому в сьогоднішній день ми маємо можливість молитися завдяки нашим воїнам. І ми молимося за наших воїнів, ті, які перебувають на Сході, які воюють і захищають нашу землю українську. Ми сьогодні молимося за воїна Ігоря Героя, щоб Господь дав йому Царство Боже, оселях небесних з усіма святими, на лоні Авраама, де вже нема ні болі, ні печальних зіткань, але є вічне